Ну що ж, доброго ранку, кажу знову всім. А програма «Ранок на тисі» продовжується. У нас в студії з'явився наш перший ранковий гість. Я з задоволенням його представлю для вас. Це Любомир Геліс, актор Закарпатського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегів. Доброго ранку. Доброго. Хотілося б одразу запитати, що повідомити, по-перше, наших телеглядачів про те, що трошки більше року минуло з того часу, як ви востаннє були гостем нашої студії. Що змінилося за цей час? Тобто, які цікаві події відбулися в вашому житті як актора і взагалі, от як на той час ви казали, як починаючого, напевно, бізнесмена, так? Так, великі переміни в плані творчості, в першу чергу. За цей рік, ну, мені приємно, що я зіграв хороші ролі. Це були як, скажімо, починаючи від масовки, закінчуючи головними ролями. Головна роль – це була роль Гамлета, дуже цікава була постановка. Прем'єру ми зробили тоді в Дніпрі, місто Дніпро. Цікаво нас прийняли в тому місті, потім нас Ужгород гарно прийняв, рідне місто. На жаль, зараз ця вистава тимчасово трішечки заморожена. Мене як творчий мій шлях, ну, скажімо чесно, влаштовує. А тому що паралельно я займаюся бізнесом, ви самі зараз про це згадали. І я розвиваюся в двох напрямках, тому час якраз от впритик часу вистачає на творчість, на бізнес, тому я себе реалізую як людина повноцінно. От я пам'ятаю, минулого року ви казали про те, що роль лікаря, вона вам була трошки важкою в тому плані, що вам доводилося, ну, от грати такого, ну, я не знаю, не лицеміра, не гідника, от людину, яка замість того, аби самовдосконалюватись, вона починає за рахунок інших, тобто, ну, як то кажуть, вона зараз виїжджати за рахунок інших, тобто вона починає принижувати всіх і так далі, і так далі. От роль Гамлета і саме ось така інтерпретація ось цієї п'єси, от в повсякденній темі нашої української зараз, ну, такої теми, як вона вами була сприйнята і як взагалі ви сприйняли ось таке бачення режисера стосовно саме цього твору? Я вам скажу чесно, що оскільки в наш час та є різне ставлення до того, що відбувається в нас в державі, тобто хтось, ну, ясно, що це йде боротьба і протистояння, але хтось від цього втомився. І в мені, мабуть, було оці дві якості. Тобто, з одного боку, я підтримував те, що потрібно боротися, все ж таки здобутися правди, та достукатись до людей. А з іншого боку, ця втома від війни, від крові, від смерті. І Гамлет як персонаж, він би не хотів би так все це криваво розв'язувати. Ну, але знаєте, коли ми все ж таки беремо до рук зброї, ну, іншого фіналу нема чого очікувати. І все ж таки мені як людині ближче набагато момент примирення з ворогами і момент примирення, все ж таки, пошук інших шляхів, тому що, тобто, битися на знищення нації, ну, це хтось має зникнути з лиця землі, а цього не потрібно. Я так вважаю. От під час прем'єри саме ось цієї постановки ми спілкувалися саме з режисером, з вашим дядьком Ярославом Гелісом. Його позицію як режисера ми бачили стосовно підготовки до прем'єри. А от хотілося б дізнатися саме ваше, от які були складні моменти, можливо, були якісь моменти, які вам вдавалися найлегше. І от що ви пам'ятаєте саме ці найяскравіші моменти саме з підготовки, з прем'єри, яка відбувалася, ну, можемо сказати, що зовсім нещодавно. Бачите, чому я так сміх в мене з'явився, тому що оскільки це мій родич, мій дядько рідний, та, то були якісь такі речі, які, мабуть, в сім'ї, тобто та, якісь протистояння, я чогось не сприймав, мені щось не подобалось. Я хотів, якось це бачив по-своєму. Взагалі, скажу вам чесно, ця прем'єра, вона трішки планувалася, ну, сама робота планувалася раніше, і я досить довго, я перший раз не хотів цим займатися. Тобто це вже потім пройшов мене там місяць, я це все переосмислив, я зрозумів, скільки ця робота може бути цікавою для мене, і як я можу нашому глядачеві подарувати, і Закарпатському, і, в принципі, наш театр може подарувати дуже цікавий матеріал. І все ж таки, переосмислившись, я погодився, щоб працювати в ньому. І з приводу роботи, ну, чесно, важко. Важко настільки, тому що це такий матеріал. От, наприклад, мій рідний дідусь Геліс Ярослав Томович, він зіграв першого Гамлета на території України в 57-му році, можу помилитися. На той момент йому було 37, мені 27. То різниця 10 років, хоча персонаж Гамлет, він сам по собі, в принципі, плюс-мінус в тій віковій категорії. Але в плані масштабності, щоб копнути так глибоко з акторської точки зору і з людської, це, ну, я не знаю, наскільки це 27 років мені вдалося. Але є ще багато чого зробити, багато чого не виконав, в тому числі режисерських задач. Я це розумію і
Якби ми зараз грали виставу, я б над цим працював. Це перша ваша була така, перший досвід самороботи, ну, от, можна сказати так, в родинному колективі? Чи все ж таки вже були такі ролі, які вам довелося грати? От, в родинному колективі це була перша театральна така робота серйозна. Те, що я появляюсь на сцені, в оточенні близьких мені людей, це вже було, але саме як з режисером це було вперше. Я до цього, 2 роки до цього з Ярославом Гелісом працював в Києві як з телережисером, тобто він, це був серіал, одна серія, я теж прийшовши кастинг, був запрошений на виконання ролі, і я з ним як з телережисером працював. Це зовсім інша задача, тобто там, ви самі розумієте, одне діло 2 дні відзніматися, інше діло працювати місяцями в цьому потоці. І ну, робота з родичами вона вимагає певної дисципліни, певної поваги, подяки, тому що ти одне діло ти в сім'ї спілкуєшся, а інше на сцені. Але я думаю, що ми з ним дуже добре спільну мову знайшли. Конфліктів у нас не було, і це дуже приємно, і ми гарно спрацювали. Чи переноситься, ну чи буває таке, що переноситься от якісь побутові не те, що ситуації, а побутові ситуації переносяться саме на робочі моменти. Тобто, чи побутові це одна справа, а робота це інша справа. Чи вдається взагалі отак от відмежовуватися, відокремлюватися? Скажу чесно, ну трапилось так, що коли ми репетирували перші репетиції у нас були, так трапилось, що ми одразу практично перенеслися на сценічну площадку, не спочатку в репетиційній кімнаті, а потім на велику сцену. Одразу ми на великій сцені репетирували. І я пригадую от першу репетицію. Сцена, коли Офелію везуть мертву, поховання Офелії. І в мене на першій репетиції був такий момент, якого потім я не міг досягнути на виставі. Що це було? Я не знаю, мабуть, цього з колег ніхто не помітив, я, в принципі, це приховував. Але я почав дуже сильно, ну як, я почав плакати, себе стримувати. Чому? Тому що на той момент в моєму житті була така ситуація, коли нещодавне розлучення з коханою дівчиною, знаєте, це все свіже, близьке, і тут ця аналогія, тобто людина, твоє кохання мертве, це все провозять. І це мене, чесно, так зачепило, що я не знаю, звідки появилися сльози, це все. І я потім хотів цього досягнути на сцені під час прем'єри, а в мене вже цього не було, розумієте, і мені так з одного боку було прикро. Тому, звичайно, особисте життя, воно впливає на творчість. Це безперечно. Тому і вистави відрізняються. В різні вистави сьогодні ти граєш, завтра ти граєш, вистава буде зовсім різною. Сьогодні ти можеш вистрілити як фейерверк, тобі будуть казати браво, аплодисменти, а завтра ти зіграєш цю виставу, скажуть, ну, так собі. І це дійсно скажу, правда. Таке. Це дійсно правда. Так. От ви на початку нашої розмови обмовились про те, що в Дніпрі, коли була прем'єра вистави, вас зустріли якось особливо. І от чим відрізнялася саме вистава в Дніпрі, вистава в Ужгороді? Тобто глядач дніпрівський і глядач закарпатський. От чи є різниця? Чесно, є. В чому була різниця? Скажу чесно, нас прийняли тепло, радісно. Хоча там було більшості студенти. І, в принципі, студенти із Ужгорода і студенти інших місць мало чим відрізняються в плані того, що вони приходять як на якусь розвагу. А матеріал досить глибокий. І трішечки було шумно на початку вистави, але студенти дивилися з захопленням, з часом вони цим захопилися. І, ну, скажімо, ті овації, той російськомовий всплеск тих емоцій і тієї енергії, які ми отримали після вистави в виді оплесків, квітів і всього іншого, ну, скажу чесно, він був, можливо, навіть в якихось моментах тепліший, ніж в Ужгороді. Ось. І от дійсно публіка міста Дніпра, вона, ну, по-перше, це, знаєте, коли приїжджає якийсь колектив чи якийсь театр з іншого міста, це завжди якась екзотика розглядається, і тому вони більш уважно дивляться. Бо, а наш глядач місцевий, тобто він вже нас бачить, він знає нас як акторів, і йому не так, можливо, він не так придивляється до якихось моментів, хоча в нас теж дуже гарно нас тепло приймають, і дякую нашому глядачеві, тому що завжди щирі оплески. От, цікавить мене таке питання, чи можна розцінювати саме Гамлет ось такі інтерпретації, як щойно ми говорили про студентів, як якийсь, можливо, навчальний посібник, який допоможе зрозуміти студентам, можливо, молоді, те, що відбувається саме зараз в нашій державі? Гамлет, то я вам скажу, особисто я, будучи студентом, ну, школярем я не пам'ятаю, щоб я брав друк Гамлета, але будучи студентом, я читав Гамлета. Тоді він сприймався по одному. І десь коли вже відбулися події, які відбуваються у нас в країні, ти інакше це сприймаєш. Тому що ти вже це бачиш біля себе, тому що тема зради, тема підступництва, да? Коли навіть в сім'ї та один підтримує одну позицію, інший іншу, коли в людей
за рахунок влади затуманюються очі, вони цього не бачать. І от чим цінна класика, чим цінний Шекспір в даному випадку? Ну, класика – це та річ, яка вчить людину. І я не намагаюся нав'язати, що от, та, от такий сценарій, іншого не може бути в житті, там, в тій чи іншій ситуації. Але класика, там вона дає можливість подивитися, що якщо ти береш до рук, якщо ти береш інструмент як помсту, береш його як інструмент вирішення ситуації, то ні до чого хорошого це не приведе. І я не вважаю Гамлета героєм цієї, ну, героєм по життю там чи ще. Це людина, яка, ясно, що його якісь обставини до цього змусили, та? Але, ну, по суті, якщо взяти історію Гамлета, то шлях, який він пішов, в принципі, призвів до досить трагічних речей. І я би не брав би його як якийсь ідеал чи якийсь приклад для наслідування, чесно вам скажу. От минулого року ми так само спілкувалися на тему зацікавленості до театру. І скажіть, за рік чи змінилася ситуація щодо того, наскільки зацікавленішою стала молодь і саме студентство до вистав, які граються в нашому театрі і взагалі по всій Україні? Тобто, чи починаємо ми трохи привчати глядача саме до театральної культури? Глядача дуже легко привчити, дуже легко. Чому? В принципі, дивіться, зараз наш час, проблема, яку я бачу в своєму театрі, в театрі, в якому я працюю, це наш театр як бренд не розкручений в інтернеті. Ми зараз прокидаємось зранку, ми дивимося соцмережі, ми переглядаємо. І зараз багато театрів, київських в тому числі, оскільки я з Києва повернувся, вони грамотно будують свою кампанію рекламну в інтернеті. І про них знають. Зараз вже і людина в собі вдома, прокинувшись зранку, вона вже може вибрати, куди вона піде ввечері, в той чи інший театр. Оскільки у нас театр один, ну, у нас є ляльковий театр, то нас дуже легко можна розкрутити там, для того, щоб глядач дійсно заповнював наші зали. Тому що дуже, скажу чесно, трішечки неприємно, що наші зали не завжди повні, і глядач не завжди знає про наші вистави. Тому що не всі дивляться афіші на білборди, не всі дивляться, а от інтернет – це та можливість, яка дійсно дає можливість про себе заявити, тобто така площадка. І я би дуже хотів би, щоб наш театр як бренд був набагато більш впізнаваний. Зараз у нас буде фестиваль в квітні місяці, до нас приїдуть інші театри, в тому числі київські. І от приємно, що це буде вперше на базі нашого театру створений фестиваль. І це є розвитком, це один із етапів розвитку нашого театру. Зараз у нас дуже багато молоді в театрі, така кількість, просто стільки приємно працювати, нові з хореографи, актори. Зараз от реально є з ким працювати, це дуже-дуже приємно. Тобто є така можливість, є таке твердження, що, можливо, в найближчому майбутньому ми можемо бачити наш театр осучаснений, створений, я не знаю, в соціальних мережах і взагалі розкручений саме в мережі інтернету. Це так. 100%. Чи є такі люди, які зацікавлені в тому, аби дійсно взяти за цю роботу? Чесно, є. Навіть от ми молодь, ми якось іноді намагаємося десь там якісь зробити репости, якось грамотно виставити афішу. Ясно, що ми запрошуємо своїх якихось знайомих друзів. І що приємно, що зараз, окрім класики, окрім класичних творів, в нашому театрі появляються сучасні п'єси. У нас відкрилася мала сцена в минулому році. І зараз у нас вже є матеріал, який може зацепити всі прошарки суспільства. Тобто, та, і от зараз нам є про що сказати своє слово, скажімо, в мистецтві в Закарпатському, в принципі. В Ужгороді про себе заявити можемо. На чим саме зараз працюєте і взагалі, що ми можемо найближчим часом, окрім, ну, саме фестивалю, от, де можемо вас побачити і взагалі, які вистави плануються саме в нашому Закарпатському театрі? Мене, як і будь-якого молодого актора, ви можете побачити в будь-якій виставі, чи це в другорядних ролях, чи це в масовці. От якісь такі роль, саме головна роль. Мені дуже приємно, мене ввели нещодавно на роль Назара Стодолі. Мені в ній допомогли колеги, допомогли виконавці, які виконували раніше цю роль. Я їм дуже за це вдячний, тому що без їхньої допомоги я б ніяк не вівся так швидко. Це, мабуть, друга головна роль, яку зараз я виконую в нашому театрі. До речі, в неділю буде ця вистава. Надіюсь, друга буде краще, ніж перша, бо зазвичай в акторів друга гірша, ніж перша в плані виконання, подачі. Але з приводу питання, ну, я як, ну, мене і всіх молодих акторів можна побачити кожну неділю. Ми граємо зранку казку, граємо ввечері виставу, граємо по ходу тижня. От, власне, що неприємно, що немає потоку вистав, які би нас тримали постійно в такому заряді. Тобто, та, а це вирішується тим, коли, якщо буде глядач, відповідно, ми будемо грати. А як глядача захопити?
зробити грамотну рекламну кампанію, той же самий інтернет і інші мережі. Тому ми зацікавлені, як і актори, і адміністрація, ми зацікавлені в тому, що у нас театр жив, розвивався. У нас зараз дуже багато цікавих нових проєктів, нові постановки. Зараз одразу репетирують дві вистави. Тому ми здивуємо нашого глядача, безперечно. От виправте мене, якщо я не правий, зовсім нещодавно Любомир Геляс дебютував як поет. Було. Так, як це сталося і взагалі як ви дійшли до того, що вирішили охопити ще і цей напрям? Це вийшло випадково. Ви вийшли випадково років 4 тому. Я взагалі, знаєте, існує така думка, що 90% всіх творів, написаних будь-яким поетом, письменником, являються автобіографічними. І я нещодавно переконався, що це брехня, тому що 99% творів не являються автобіографічними. Тому що якщо людина цього не пережила, якщо вона це явище не побачила, вона це не може написати. Та, є момент уяви, фантазії, коли ти вже додумовуєш щось, безперечно. Але я почав писати під впливом, тоді ще жив в Києві, студент, 22 роки, під впливом якихось емоційних станів. Це були стани кохання, розчарування, навпаки, захоплення, ну все, як ми переживаємо. І тоді народились такі цікаві вірші, які я довго приховував. Потім наступив момент, коли я перестав соромитися їх показати своїм друзям, знайомим. Я сказав, Любомир, це дуже цікаво, це дуже класно, ти обов'язково десь мусиш про це заявити. І мені дуже приємно, у мене подруга Мар'яна, ми з нею познайомилися, дякуючи театру, до речі, вона була в театрі. І вона з бібліотекою пов'язана нашою, і вона як сказала, Любомир, ми влаштовуємо цікавий вечір, де будуть молоді письменники, молоді автори ділитися своїми творами. І чи не міг би ти от також прийти? Вона мене запросила. Я настільки вражений, тому що це було моє перше читання на публіку. Я дуже переживав, і мені приємно, що мене сприйняли дійсно, як то кажуть, адекватно. І що я був вражений від того, яка кількість талановитих молодих людей є в нашому місті, і вони так само, як я, до якогось моменту про себе не заявляли. Про це треба заявляти. Я таку насолоду отримав не від того, що я виступав, а від того, що я чув, знаходячись в тій залі дві години. Це було просто феноменально. А чи допомагає саме от в декламуванні віршів професія актора? От ви кажете, про те, що соромились, переживали. От чи допомогло вам те, що ви є актором, те, що ви працюєте з глядачем, те, що ви вчите тексти, вникаєте в роль саме от декламація віршів? Так. Звичайно, це допомогло. Читання віршів, акторська професія, вона, в принципі, вимагає виходу з зони комфорту. І там перший-другий курс, коли ми навчалися, нас ці затиски, ці всі зажими, ці страхи, вони з нас вибивалися. Але я вам скажу чесно, що вони постійно присутні. Тобто одне діло теорія, інше діло практика. Чому? Тому що кожен раз, виходячи на сцену, ти чіпляєш якісь свої глибинні речі і ти їх доносиш. І тому трішки страх завжди, а як мене сприймуть, як мене побачать. Хоча от з точки зору психології, от якраз позбавитися від думки оточуючих, в цьому найвища майстерність не тільки актора, в принципі, людині, та не зважати на те, що про тебе скажуть, як про тебе подумають. Акторська професія вам дуже допомогла, тому і вона мені допомагає зараз в бізнесі. Тому що лекції, презентації, зараз я там замислив, в мене будуть серія вебінарів, тобто я буду людей навчати, тому що я досить довго вже на їх навчаю через аудиторію, зараз я буду робити це через інтернет. І акторська професія – це професія, яка дала мені такий імпульс в житті, що я тепер маю такий спектр розвитку, будь-який напрямок може розвиватися. Тому що є оці основи – вміння спілкуватися, вміння подачі себе і, в принципі, робота з глядачем, з аудиторією, багато навиків феноменальних отримав. Чи реакція слухачів тоді наштовхнула вас, надихнула на продовження саме цієї стежки, можливо, написання якихось інших віршів, які, можливо, в майбутньому ми всі почуємо? Ну, я вам скажу чесно, що в мене вже зараз є великий обсяг віршів, які, в принципі, можна там в сторінок друкованих 60-70 втиснути за цей період часу. Так, і це не тільки вірші, це віршована форма, там є в мене байки трішечки, я там такі комедійні речі почав писати. І, знаєте, я написав їх досить швидко, свої роботи, тому що це був емоційний вплив. І от, якщо в мене буде якийсь такий емоційний вибух, то я, мабуть, доб'ю до 100 сторінок, а потім вже можна і видаватися. Тому що зараз в мене немає такої цілі. Тому що зараз я направляю енергію в інші напрямки, в інше русло. Але я надіюсь, що я це діло не кину, тому що я від цього отримую задоволення. Взагалі на мене той самий Шевченко, який сьогодні у нас 203 роки від дня його народження. І я з ним знайомий з 2009 року, з його творчістю дуже глибоко.
І я, дякуючи цьому, він теж на мене вплинув. Яка його творчість на мене особисто дуже сильно вплинула. Ну, до речі, наступне моє запитання обігнали. Я хотів запитати, як саме вплинула творчість, але ми вже отримали цю відповідь. Дякую тоді наразі за ранкову розмову і сподіваюся, що от виходу саме наступної збірки нам не доведеться чекати 5 років. І в цій студії ми зустрінемося ще не лише з точки зору акторської гри, можливо, з точки зору лекцій, з точки зору різноманітних цікавих проєктів. І я сподіваюся, що це так само буде цікаво нам і нашим телеглядачам. Вам я нагадую, що в студії програми «Ранок на тисі» Любомир Геляс, актор Закарпатського обласного музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Ну, а ми до вас повертаємося за декілька хвилин. Не прощаємося, побачимося зовсім скоро. Дякую, гарно.